Олена Зеленська разом із Євгеном Клопотенком розробила нове меню для шкільних їдалень. Воно включає 160 страв. У меню присутні м'ясо, риба, овочі та навіть безглютенові позиції. Дієтологиня Тетяна Кошелєва каже, таке меню буде надкорисним для школярів. Тих 160 страв, я просто була здивована, як подбали про дітей, як з якою думкою про здоров'я наших дітей складалося це дієтичне меню. І мені дуже подобається. Я би не додавала нічого, бо настільки я як спеціаліст розумію, що там все професіонально зроблено, і для дітей це буде мати дуже велику користь. Також важливим для дітей є кількість цукру, адже саме він найбільше шкодить організму, ба більше дієтологиня радить не вживати білокристалічний цукор. Ну, цукор взагалі наркотична речовина, і вона абсолютно безкорисна. Не тільки для дитячого організму, але й для організму дорослого. Я б рекомендувала взагалі цукор, як саме білокристалічний цукор, як продукт, виключити з раціону взагалі. Тому що ми отримуємо цукор з багатьма іншими продуктами харчування. 160 страв розподілять за тижневим графіком. Харчувати учнів за новим меню почнуть вже з 1 вересня.